Шматок вагою 3 тонни трамбує шар від сіву. Працівники планують роботи на ділянці поруч. Враховуючи підготовчий етап, на облаштування одного такого тротуару треба тиждень. Спочатку трактор вирив нам траншеї, поставили поребрики, відсівом вирівняли, зробили планіровку, каток закатав, все чекаємо асфальт. Цей тротуар веде до пішохідного переходу. Як багато інших, у Хортицькому районі він розташований на зеленій зоні. Там, де підходи до переходів вже заасфальтували, жителі Запоріжжя із задоволенням ними користуються. Тут буде більш чисто. Це ж не зелена зона, підхід до дороги, мабуть, має бути асфальтований. За кілька днів ремонт усіх запланованих тротуарів у районі мають завершити. На сьогоднішній день ми виділили на це практично 1 мільйон гривень, для того, щоб жителі Хортицького району могли спокійно перейти по тротуарам, по пішохідним переходам, не пачкає ноги, а делая це по нормальному асфальтному покриттю. Тому ця програма буде продовжуватися. На сьогоднішній день в этом году будет сделано 800 квадратных метров таких пешеходных тротуаров. Як сподіваються у Хортицькому районі, наступного року реалізація програми щодо заміни тротуарів буде продовжена. На черзі вулиця Воронезька, 15, 16 та 17 мікрорайони. Артур Туркін, Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z.